9 грудня 2014 року вночі до чергової частини Київської РВ надійшло повідомлення про те, що в молодіжному парку невідомі пошкоджили пам'ятний знак воїнам УПА. Під час огляду місця події працівники міліції зібрали речові докази, які направлені на експертне дослідження. Наразі встановлюються свідки даної пригоди. Вказаний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Співробітниками Київського райвідділу здійснюються усі необхідні розшукові заходи з метою встановлення осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення.